Тепер вона боїться залишатись сама, розповідає про свою 9-річну доньку Поліну Станіслав Коляда. 16 січня поблизу будинку, де мешкає родина, влучила ворожа ракета. Прокидається, тут кров тече, бігом до дитини, на себе ж внимання не обращаєш, а в неї ноги отакий осколок торчить, витягнув він наскрізь. Вона в шокі була і не зрозуміла, що воно таке і відбувається. І внизу воєнні вже прибули перші, то потім вже там швидкі. То воєнні її в машину, в обласну дитячу, одразу на стіл хірургічний. У лікарні Поліна пролежала 2 тижні, каже Станіслав. Зараз донька навчається дистанційно та не відходить від батька ані на крок. Боїться все одно. За руку не де, я й роботу кинув. Буду тільки з нею сидіти, поки війна не закінчиться. Зараз взяв відпуск на неї. 20 днів – це як соціальний відпуск іде. Потім свій відпуск. Ну, а далі вже будемо дивитись. Станіслав Коляда – вдівець. Виховує доньку самотужки. Має й дорослого сина. Мені щось трошки в житті не везе. Так вийшло, що з першою жінкою прожили 25 років, вона померла, коли молодшому сину було 10. Я то сам женилася ж второй раз. Ну, друге, теж померла 40 років. Сам Станіслав має 3-ю групу інвалідності. Через запалення чоловіку видалили 1 легеню. Я впав з висоти, зламав 2 ребра, 6-7, і вони розірвали легені. Прооперували, а потім довго було все нормально. Десь років це аж через 20, сам шов воспалився і антибіотиками не змогли, то прийшлося то відрізати. Наслідок ворожого удару в квартирі, де мешкають Станіслав та Поліна, повибивали шибки, уламками побили стіни та стелю. 4 лютого волонтери безкоштовно замінили їм вікна. Виживемо. І тих рашистів всіх переб'ємо, я на них злую. За дитину сам боровав. Станіслав Коляда каже, разом із донькою в очікуванні перемоги. Тоді одразу візьмуться за капітальний ремонт квартири. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.